Сьогодні у нас відбулися урочисті заходи щодо видачі мандатів на завершення капеланського служіння для новоприбулих священиків на посаду військових капеланів. У нас відбувалися збори на полігоні, де ми старалися максимально наблизити кожного капелана до реальних подій під час бойових дій. Боротьба триває вже декілька століть. Ворог нас намагався знищити, ворог нас намагався розчинити. І питання стоїть дуже гостро. Чи ми будемо, чи ми не будемо? Ми засвідчили, що ми будемо боротися до кінця. Тому боротьба триває, вона завершиться нашою перемогою, ми в цьому переконані, адже морально ми вже перемогли. Робота військового капеланства Державній прикордонній служби – це не тільки з військовослужбовцями, це з їхніми родинами. І саме капеланство Держприкордонної служби, воно не є таким, як в інших збройних формуваннях, воно має свої особливості. Тому я думаю, що ці навчання, які ми проводимо, ці з'їзди, обмін досвіду, вони мають вагоме значення. Слава Україні! Героям слава!